Місто Степанакерт – столиця так званої Нагірно-Карабаської республіки. Ще на початку тижня люди тут жили звичним життям. Та відсутність пострілів лякала чи не більше, ніж залпи гармат. Ситуація напрягається з кожним днем. Ситуація стає дедалі напруженішою. Постійно надходять повідомлення, що на кордоні більше військової техніки. Люди бояться знову прокинутися, як у 2020-му, від звуків вибухів. Чекати довго не довелося. Вже наступного дня весь Нагірний Карабах прокинувся від шуму снарядів і сирен повітряної тривоги. Азербайджан оголошує про початок, цитую, локальних антитерористичних заходів. Приводом, так стверджують у Баку, стали артобстріли з вірменського боку. А невдовзі Міноборони відзвітувало, високоточною зброєю знищили кілька вогневих точок Збройних сил Вірменії, бойові засоби та інші об'єкти військового призначення. Цивільне населення закликали триматися якнайдалі від місць гарячих зіткнень. Геть по-іншому ситуація виглядає з вірменської позиції. У Єревані переконані, це війна проти їхнього народу. Прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян просить світову спільноту втрутитися. По-перше, ми чекаємо на рішучі кроки від російських миротворчих сил. По-друге, від Ради безпеки ООН. Росія, що донедавна була чи не головним союзником Вірменії, від допомоги відхрестилася. Журналістам речниця тамтешнього МЗС Марія Захарова заявила, Москва за подіями стежить і закликає обидві сторони припинити кровопролиття. Партнер азербайджанців Туреччина свою позицію означила одразу. Карабах – це частина азербайджанської землі. Жодного іншого статусу ці території мати не можуть і не будуть. Наша мета – щоб усі, зокрема і вірмени, жили пліч-опліч у мирі. Та в даній ситуації Туреччина підтримує дії Азербайджану, який боронить свою територіальну цілісність. Ця війна за Карабах, третя від початку конфлікту, що затягнувся на десятиліття, виявилася найкоротшою. Припинити вогонь і пристати на чужі умови вірменські збройні сили погодилися за добу після початку воєнних дій. Підрозділи Збройних сил Вірменії та незаконні збройні вірменські формування склали зброю, залишили свої бойові позиції та військові пости. Вся важка техніка та інше озброєння будуть передані Збройним силам Азербайджану. Під повний контроль Баку Нагірний Карабах перейшов 20 вересня о 13 годині. Реінтеграція регіону, наголосили в Азербайджані, тепер уже внутрішня справа країни. Від примусового виселення вірмен азербайджанців застеріг Євросоюз. А держсекретар США Ентоні Блінкен пообіцяв долучитися до врегулювання питання. Це дуже добре, що війна нарешті закінчилася. У нас тривала різанина більш як 30 років. Тепер життя покращиться. Надвечір середи в середмісті Єревана велелюдно. Сотні містян вимагають не здаватися передчасно. Натомість пропонують визнати фіаско прем'єру Пашиняну і наполягають, аби той подав у відставку. Ми повинні зробити щось, щоб не допустити капітуляції. Я не знаю, що це має бути, чи пряма війна з Азербайджаном, чи інші лідери країн, але агресія Баку неприпустима. Антиурядові протести швидко переросли в заворушення. Тисячі людей перекрили основні столичні магістралі. Щоб не допустити хаосу, будівлю уряду оточили загони поліції. За територію Нагірного Карабаху Вірменія та Азербайджан сперечаються з часів розпаду СРСР. Офіційно це азербайджанські землі. Натомість Вірменія вважає, її народ жив там іще задовго до появи Азербайджану як держави. За понад 30 років конфлікт двічі переростав у гарячу фазу. У 1992-94 роках та восени 2020-го. Торік у травні Пашинян заявив, готовий відмовитися від претензій на Карабах в обмін на безпеку вірменського населення. А цьогоріч заявив, покладання на Росію як головного безпекового партнера було помилкою. Такий демарш Єревана, вважають аналітики, і роздратував Росію, через що нині вона лишилась фактично осторонь. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».